Запекла боротьба. Цими вихідними на домашньому майданчику «Ураган» двічі приймав столичний хід. У першому півфінальному матчі господарі вирішили нав'язати супернику власну гру. Після потужного прострілу Микутюка Фаренюк був першим на добиванні. Влучним ударом він відкрив рахунок у матчі на користь драконів. Після цього франківці почали систематично атакувати киян, не даючи останнім продиху. І вже на 13-й хвилині прекрасно розіграна комбінація вивела на хорошу ударну позицію Абакшина, який не промахнувся. 2-0 на користь господарів. Оговтавшись, гості у другому таймі перейняли ініціативу. Тим не менш, пробити голкіпера «Урагану» кияни до кінця матчу так і не спромоглись. Очікували контратаки, в нас було декілька нагод, 2-3 нагоди, щоб збільшити рахунок, але початок другого тайму був, на жаль, не за нами і були декілька нагод суперника для того, щоб скоротити рахунок, і нам потрібно дуже ретельно готуватись до початку саме і матчу, і таймів, для того, щоб не було повторень того, що було сьогодні. Проте наступного дня кияни вирішили не повторювати суботньої помилки, тому із старту другого матчу почали активний пресинг господарів. Під час першого тайму гравці хіта раз за разом небезпечно прострілювали ворота «Урагану». Дракони ж спромоглись тільки декілька разів організувати гострі атаки. Тиск на господарів продовжився і в другій половині матчу. Вже на 27-й хвилині Жук замкнув дальню передачу від Журби, оформивши перший гол на користь хіта. Блискавичні контратаки франківців результату не дали. Ні Абакшин, Микитюк та Лебідь не змогли переграти голкіпера киян Сухова, який, до речі, став співавтором другого гола. Перебуваючи у статусі п'ятого польового гравця, він спровокував шостий та фатальний для «Урагану» фол. Вирок з 10-метрової позначки впевнено виконав Сірий, зафіксувавши беззаперечну перемогу столичного хіта з рахунком 0-2. Ребята виложились сьогодні на 100%, за що ми їм благодарні і огромне спасибо. Со стороны соперника чувствовалась какая-то, видно, усталость после вчерашнего, потому что они тоже вчера отдали много сил. Ну, как бы эти две игры были похожи между собой, только счета разные. Вчера играл лучше «Ураган», сегодня мы, и мы заслуженно победили. Счет был 0-0, сейчас 1-1. Так же самое будут очень сложные матчи в Киеве. Таким чином хід зрівняв рахунок у півфінальній серії до 3 перемог. А це означає, що «Ураган» очікує ще як мінімум 2 гри на домашньому полі суперника. Матчі пройдуть 24 та 25 квітня у Києві. Максим Бепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.